Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївець Анатолій Міронов встановив у Франції меморіальну дошку на честь Івана Сірка. В мікрорайоні Кульбакіна сталася пожежа. Евакуювали 20 людей. Миколаївські кікбоксери привезли з Хорватії 4 золота. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Київський суд розглянув клопотання уряду щодо скасування відсторонення Уляни Супрун з посади виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України. Суддя заслухав обидві сторони – представників Кабінету міністрів, які, власне, клопоче про скасування заборони, та нардепа від радикальної партії Ігоря Мосійчука, за чим позовом Уляна Супрун і отримала заборону. Це є нічим іншим, як тиском на суд і українське суспільство. Ліки не відпускаються, хворі не їдуть. Що трапило? Чи у нас все-таки є в країні правоприємність по виконанню обов'язків, які покладені парламентом відповідно державою на Кабінет міністрів і окремі міністерства. Сама Уляна Супрун каже, заборона блокує роботу міністерства. Її підтримав і міністр юстиції Павло Петренко, який на засіданні представляв Кабмін. Вимагаємо скасування ухвали в повному обсязі і розблокування роботи Міністерства охорони здоров'я і уряду в частині здійснення медичної реформи. Суддя отримав більш ніж достатньо аргументів і доказів від уряду і від представників Уляни Супрун щодо абсурдності свого рішення. Ми очікуємо законного і правосудного рішення, яке розблокує роботу Міністерства охорони здоров'я. Але ще раз повторюю, Уляна Супрун є очільницею Міністерства охорони здоров'я. Це доконаний факт і це рішення українського уряду, яке є чинним. Тому дякую за підтримку і до перемоги. Дякую. Ми лише хотіли, щоб він скасував рішення, щоб я могла далі діяти як виконуючий обов'язків міністра охорони здоров'я. Бо зараз немає виконуючого обов'язків міністра. Зараз ніхто не може підписувати дуже важливі документи. Суд переступив всі свої уповноваження, як вони почали втручатися у роботу виконавчої влади. Нагадаємо, минулого тижня окружний адміністративний суд Києва тимчасово заборонив Уляні Супрун виконувати обов'язки керівниці Мінохорони здоров'я. У статусі виконуючого обов'язки вона довше, аніж це дозволяє кодекс законів про працю, пояснили в суді. Позов подав член радикальної партії Олега Ляшко Ігор Мосійчук. В уряді заявили, рішення оскаржать. Обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун виконувала від липня 2016 року. В Центральному районному суді Миколаєва сьогодні продовжили розгляд справи щодо вбивства жінки на Галявському узвозі. 16 лютого завершаться обрані раніше запобіжні заходи для трьох підозрюваних одеситів – Артура Вальцмана і Івана Пигарєва, які перебували останні два місяці під вартою в СІЗО, та Єлизавети Семирикової, яка перебуває під домашнім арештом з електронним браслетом. Після виходу з нарадчої кімнати судді прийняли рішення – запобіжний захід підозрюваним залишити без змін. Тобто Вальцмана і Пигарєва залишать в СІЗО. Семирикові продовжили домашній арешт до 12 квітня 2019 року. Нагадаємо, 1 серпня 2019-го троє осіб напали на березі річки Інгул на 35-річну жінку, заволодівши її майном, золотим прикрасами та мобільним телефоном. Потім один із них завдав потерпілій декілька ударів в голову металевим предметом. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка померла на місці. У слідчому ізоляторі до кінця квітня залишаться військовополонені українські моряки – Євген Семидоцький, Андрій Оприско, Роман Мокряк та Сергій Себізов. Таке рішення прийняв Московський міський суд, який сьогодні розглядав скаргу сторони захисту. Про це нашим колегам з новин на першому розповів адвокат Микола Полозов, який координує роботу захисників у справі. За його словами, засідання пройшло в закритому режимі. В ході засідання адвокати заявляли ходатайство при общении копии резолюции парламентской ассамблеи Совета Европы, который содержит требования о незамедлительном освобождении захваченных моряков. Это ходатайство не было удовлетворено, суд отказался приобщить копию резолюции. Даю назад!
Нагадаємо, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксир «Яни Капу» російські силовики атакували торік 25 листопада поблизу Керченської протоки. Судна йшли з Одеси в Маріуполь. У полоні опинилися 24 моряки. Троє з них були поранені. Усіх звинуватили в незаконному перетині кордону. Російський суд лишив членів екіпажів у СІЗО до кінця квітня. Моряки назвали себе військовополоненими. Миколаївець Анатолій Міронов, який понад 30 років живе у Франції, взяв участь у розробці проєкту та встановленні меморіальної дошки на честь кошового отамана Запорізької Січі Івана Сірка та українських козаків, які брали участь у визволенні міста під час 30-річної війни в 1646 році. 8 років знадобилося, аби узгодити всі документи із урядом Франції, і в жовтні 2018 року дошку закріпили на тріумфальній арці у Дюнкерку. Анатолій Міронов приїхав до Миколаєва і розповів подробиці встановлення меморіалу. Как раз я попал на перевыборы, менялась политическая ситуация во Франции, Саркози ушел, пришел Оланд, новый президент, ну, как следствие, потянулись замены в местной власти, как это во всем мире, и пришел новый молодой мэр. Якраз я потрапив на перевибори. Змінювалася політична ситуація у Франції. Саркозі пішов, прийшов Оланд, новий президент. Ну, як наслідок, потягнулися зміни у місцевій владі, як це в усьому світі. Прийшов новий молодий мер. Через місяць він говорить: «Приїжджайте, є тут питання, які потрібно вирішити». Ну, я взяв козацьку раду і поїхав на другу зустріч. Друга зустріч була більш невимушеною, простою. Я йому висловив свої побажання і зачитав йому лист українських козаків з проханням встановити дошку, не дивлячись на відмову попереднього мера. Так як це пряма участь українців в битві за Дюнкерк. Все-таки 4-5 тисяч було там військ. Почали обробляти, говорити, подумали і прийшли, значить, до такого формулювання, що не козаки звільняли Дюнкерк, хоча це було так, а брали участь у звільненні Дюнкерка. Для мене важливо було, щоб дошка була встановлена. Тому я погодився на таке формулювання, що дошка встановлена в знак звільнення та участі українських козаків у звільненні Дюнкерка. Я просив встановити десь на історичному центрі, тому що там дуже багато туристів – англійців, скандинавів і так далі. Єдине залишалося з історичного центру – це ворота фортеці Дюнкерка, по якій проходили козаки разом з французькими мушкетерами. Ну, справа в тому, що ворота цієї фортеці – це 17 століття, і свердлити там щось, дути на неї не можна, плюнути тим більше. Довелося рік чекати дозволу, щоб встановити дошку. Головний мій козир був, що це 370 років звільнення Дюнкерка. 370 років на супермаркеті не повісиш. Друге питання – бронзова дошка з бронзи. Це не дошка блискуча з пластіглаза або ще чогось. Це бронзова дошка, як прийнято у Франції. Всі солідні історичні якісь знаки виготовлені з бронзи або з чогось кованого. Я з тієї позиції, щоб показати і французам, і туристам іноземним, і нашим, які приїжджають туди, що є зв'язок між історією України та історією Франції. І цей зв'язок дуже тісний. І треба його зберегти так, щоб на століття. Щоб ця дошка залишилася під захистом закону Франції. Тобто її ніхто не зніме, ніхто не пошкодить, не мають вже права, це термін. Дошка, вона 60 см на 60 см, відлита з бронзи. На ній зображений Іван Сірко на оселедочниці. Так їх називали в той час. Довгі такі човни. Фінансування було з боку ордена Івана Сірка, фінансування було з боку реєстрового козацтва, фінансування було від спілки жінок України. Вони приїжджали, були в складі делегації. І, здається, якесь транспортне підприємство київське взяло участь. Вони виділили автобус, частину коштів сплатили за нього, а з боку Франції оплачував я. Думаю, це дуже корисно з точки зору відродження моральності і нашої моралі, можна так це сказати. Тому що якщо забувати все, що було позаду, хто не знає історії, не має майбутнього. Так говорять. Тому я вважаю, що цей проєкт дуже важливий для України. Ескіз пам'ятної дошки на честь запорожців виконав скульптор з Вінниччини Микола Крижанівський. У день відкриття меморіального знаку в Дюнкерку над будівлею мерії було піднято державний прапор України. Сьогодні в мікрорайоні Кульбакіна у п'ятиповерховому будинку на вулиці Радужній сталася пожежа. Повідомлення про пожежу надійшло рятувальникам у 13-й годині. По прибуттю з'ясували, що пожежа сталася у квартирі на 5-му поверсі будинку. У кімнатах утворилося задимлення. У вогні згоріли меблі, стіни, посуд та інші побутові речі. За результатами розвідки було встановлено, що пожежа на 5-му поверсі в однокімнатній квартирі. Було проведено евакуацію 20 мешканців сусідніх квартир. Також для гасіння пожежі було задіяно 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.
Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області спільно з працівниками соціальної служби провели профілактичний захід у Корабельному районі Миколаєва. Рейдовики спілкувалися з жителями приватних домоволодінь на вулиці Райдужній мікрорайону Кульбакіне. Розповіли про основні причини пожеж у зимовий період і наслідки, до яких вони можуть призвести. Також фахівці навели статистичні дані. Було проведено рейдову перевірку по одиноко та одиноко проживаючим мешканцям району. Жителям було доведено правила використання електронагрівальних приладів, правила використання газово-опалювальних приладів. Наприкінці рейдової перевірки жителям було роздано інформаційно-роз'яснювальні листівки із зазначеним номером екстреної служби 101. З початку року на території області виникло 152 пожежі, з них 103 у житловому секторі, загинуло 10 людей. В Корабельному районі в житловому секторі трапилось 7 пожеж, 3 з них у житлі. Найбільша кількість через необережне поводження із вогнем та порушення правил експлуатації пічного опалення, говорять фахівці ДСНС. На Миколаївщині оголосили штормове попередження. Про це повідомили в службі оперативного реагування департаменту житлово-комунального господарства. Ситуацію з погодою прокоментував синоптик гідрометцентру Роман Мурмило. Наразі ми знаходимося під впливом циклону. Центр його знаходиться між Одесою та Миколаєвом. І він продовжує переміщуватися у північно-східному напрямку. Це так, синоптичний процес в цілому. Значить, ми, як бачите, вже йде дощ. Ми знаходимося в зоні активних атмосферних фронтів і декілька явищ. Це опади переважно у вигляді дощу сьогодні до вечора. Вночі вони залишаться більше в північній половині області і дощ переходитиме в мокрий сніг. Також очікуємо на переривчастий вітер. Він ще не досяг свого найбільшого значення. Ми ще очікуємо, коли вітер поверне на північний захід, де він посилиться може до 15 метрів за секунду і більше. Надалі в день опади припиняться, вітер вщухне і відбудеться зниження температури повітря. Якщо цієї ночі вночі буде близько нуля, а в день 0,5 тепла, надалі нічна температура знизиться до 1-6 градусів морозу. Сьогодні до Миколаєва повернулися 4 кікбоксери, переможці Кубку Європи, який завершився у Хорватії. На годиннику 16.30. Через 17 хвилин на Миколаївський залізничний вокзал прибуде потяг з Івано-Франківська. У ньому 4 спортсмени – переможці ВАКО «Карловац» Open 2019. Миколаївські кікбоксери везуть додому 4 медалі найвищого ґатунку. Перший мій чемпіонський пояс взагалі у колекції і перший чемпіонський пояс на міжнародному ринзі. Тобто для мене це дуже важлива перемога. Суперники, важкі бої були у всіх хлопців наших, у всіх представників. Бої були фінальний був з представником Боснії та Герцеговини. Фінал завершив достроково, тобто нокаутом. Важкі бої, але у всіх було прагнення виграти. Вусал Ахмедов у кікбоксингу на міжнародному рівні виступив вперше, адже більшу частину спортивної кар'єри займається змішаними єдиноборствами. Від спорту для мене нове направлення. Вид спорту для мене новий напрям. Фінальний поєдинок був у мене з місцевим спортсменом з Хорватії. Тренер Озеров Денис Володимирович сказав, що треба вигравати. І бажано достроково, тому що можуть погано рахувати. Слава Богу, все так і вийшло. Виграв достроково, здобув перемогу. Олександр Павлюк – неодноразовий призер міжнародних змагань, але на юнацькому рівні. Перший дорослий міжнародний турнір став для спортсмена переможним. Говорить, довелося боротися не тільки проти супротивників, а й з неякісним суддівством. Було три бої важких. Перший номер Хорватії, другий номер Хорватії. Суддівство було не дуже, намагалися витягнути своїх. У фіналі був перший номер Сербії. Це все бійці, котрі виступають на міжнародних змаганнях серед дорослих, на чемпіонатах Європи, світу, постійно там у призах. Тобто було важко психологічно і фізично. Максим Старовойт переміг у змаганнях серед юніорів у категорії до 60 кілограмів. Каже, відчував психологічний тиск, але впорався. Було досить напружено, багато спортсменів, різні країни. Це всього у мене другі міжнародні змагання. Але так як катаюсь на змаганнях досить довго, то в принципі все було добре.
Зараз у спортсменів кілька днів відпочинку. Навесні кікбоксери виступатимуть на чемпіонаті України. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!